Пане Руслане, ну от якщо почати з візиту пані Нуланд до України, то хотілося б зрозуміти, ну скажімо так, мету, тому що одна справа, коли на початку повномасштабного вторгнення там приїжджали сюди всі, хто можна, хто не можна, так, щоб побачити щось на власні очі, там сфотографуватись, ну і тоді вже можна було очікувати якісь рішень. Зараз всім все зрозуміло, що до чого як, і навряд чи це візит вічливості. З чим, відповідно, вона могла приїхати? Я думаю, що це така розвідка боєм, промацування ґрунту. Будуть з'ясовувати, на що зараз, в даний момент, відтинок часу, Україна готова піти. Чи готова Україна піти, наприклад, на перемовини з Росією? Чи готова вона розпочати діалог? Не хочу розводити конспірологію, але дуже багато співпадінь і дуже багато подій там, які говорять про те, що оту кампанію, яку запустив Путін десь жовтень-листопад, на те, щоб підморозити війну, зупинити допомогу Україні, пам'ятаєте, в Європі, в Сполучених Штатах, от маємо ми дискусії, потім заява голови Офісу Президента про те, що на другий саміт миру ми долучимо Росію, потім зняття Залужного, армія, яка не згодиться на будь-які перемовини там. Тобто всі оці факти, чи набір фактів, говорять про те, що якісь ідуть кулуарні домовленості, і я думаю, що промацують, з'ясовують, чи готова Україна, наскільки готова вона піти на діалог, чи готова вона взагалі на цей діалог, що вона буде робити. От та пропозиція в Давосі сісти в оборону нам від американців, які не можуть зараз домовитись про допомогу. Потім виникає питання того, що саміт на носі у нас ювілейний у Вашингтоні, НАТО саміт. А готовності якесь рішення приймати немає у Заходу, я не бачу, тому що всі будуть чекати, що ж відповість Захід Москві. І Москва буде чекати, тому що вона війну починала, щоб не пустити Україну в НАТО. Давайте чесно казати, щоб не пустити в Європейський Союз і в НАТО. А у НАТО немає відповіді. І тому от зараз всі маневрують. З'ясовують, хто на що, на які компроміси погодиться. І тому Нуланд буде більше слухати, ніж говорити. Ну, оцінювати. І тому подивіться спектр зустрічей. Вона там із ветеранами, і з владою, і з усіма. Вона промацує суспільство. Чи готове суспільство українське до компромісів? Від влади до пересічного громадянина і до ветеранів війни. Пане Руслане, а от стосовно ну цього опору, ну не знаю, не хотілося б називати це опором, ну але стосовно певних бар'єрів, які зараз виникають на нашому шляху до НАТО. З одного боку, нам кажуть, так, ми хочемо, ми готові. З іншого боку, так, от вже західні, знову ж таки, там деякі видання пишуть про те, що не так вже й готові, і що найбільший спротив цьому чинять саме Сполучені Штати, ну і ще Німеччина. От. Ну, а як, ну, як так? Чи не є це певними подвійними стандартами? Ну, політика – цинічна річ, насправді. Це політики навіть не вважають це якимись подвійними стандартами. Вони вважають, що це політичні маневри. Маневри для досягнення і реалізації своїх національних інтересів. А національний інтерес – не допустити зв'язки Китай-Росія. Натомість Росії щось треба дати. Ну, якщо ви забираєте Україну, ви ламаєте, скажімо так, євразійську систему безпеки, яку ви самі побудували після Другої світової війни, де були зони впливу, от розділені, і Україна належала там до зони впливу Росії. Європейський Союз, на щастя, для нас, на щастя, набрався сміливості і сказав, що він не визнає ці зони впливу. Сполучені Штати не можуть набратися, я бачу, сміливості і діяти більш рішуче. Чому я так кажу? Тому що у них не було сценарію перемоги. 2 роки війни йде, а у них нема сценарію перемоги Росії. Не формально чи неформально, ніхто не злив цю інформацію, що навіть обговорюється цей сценарій десь в кулуарах експертами. Не обговорюється цей сценарій. Тому що перемоги Росії всі бояться на Заході. Тому що величезна країна з ядерним потенціалом, постійний член Радбез ООН і одне, і друге, третє, четверте, п'яте. І купа причин, щоб не обговорювати цей сценарій. А з цього вже наслідок того, ну як ми можемо приймати в НАТО Україну, ми ж порушимо статус-кво.
який був на Євразійському континенті. Це не сподобається і Китаю, це не сподобається і Росії. Ми підштовхнемо Росію у обійми Китаю. Ще більше буде союз, а ми ж хочемо зворотнього, стратегічна мета відірвати Росію від Китаю. Приблизно десь так міркують цю політику. Тому я думаю, що немає у Заходу готовності. Захід показав свою нерішучість і зараз демонструє свою нерішучість. За винятком Європейського Союзу, який у грудні Європейська Рада вперше в історії проявила ініціативу і прийняла таке рішуче рішення, відповівши Кремлю, що вона не рахується з його зонами впливу там до лінії 1997 року, що вона вважає Україну незалежною державою, яка визнана ООН, і ця країна має право приєднуватись до будь-яких політичних, військових, там економічних союзів і таке інше. От. А в НАТО не готові. А в НАТО керівну роль відіграють Сполучені Штати і, як ми бачимо, Німеччина. Німеччина нас уже раз зупиняла на Бухарестському саміті. Я думаю, що подивимося. Ювілейний саміт все покаже. Готовий Захід нас приймати в обійми безпекові чи не готовий? Для нас би, безперечно, це було рішення багатьох питань, принаймні захист від повторної війни. Якщо нас не приймуть в НАТО, дадуть сигнал Москві, що вона може довойовувати і там частинами або повністю захоплювати Україну. Отак буде сприйматися це в Кремлі. Але справа ж не тільки в НАТО, навіть знову ж таки повернусь до того питання з тими грошима американськими, які вони ніяк не можуть виділити, тому що вирішують там ставлять свої проблеми в на вістрі кута. Так, але це можна зрозуміти, але просто теж не хочеться лити воду на млин російської пропаганди. Просто важко позбутись відчуття, так що США, які кричать там про важливість захисту там демократії, цінностей, які формувалися там десятиліттями чи століттями, що вони по суті. Там ставлять якісь внутрішньополітичні інтереси, може це і логічно, але вони ставлять їх над не тільки вище там сотень мільйонів, сотень тисяч мільйонів жертв. Я маю на увазі там людей, які гинуть, які втрачають там, стають каліками, втрачають там свої домівки. Так йде ж мова про те, що так, Путін кричить, що готовий там півсвіту в труху, якщо що. Їм. Як це пояснити? Чи вони думають, може, що дійсно Путін на Україні зупиниться і не піде далі? Давайте спростимо аналіз наш. От ви як оцінюєте людину? По тому, що вона вам каже, чи як вона діє і вчиняє по відношенню до вас? Відповідь очевидна, другий варіант, звісно. Так, відповідь очевидна. Не потрібно ускладнювати прості проблеми, чи складні ще більше ускладнювати. Говорити можна багато, це політика. Треба дивитися і оцінювати кроки, які робить, тому що держава – це як сукупність людей. От. І вони так само діють, тому що є інтереси свої і національні інтереси. Тому давайте будемо аналізувати по тому, як робилося, як вчинялося. Ми дуже вдячні за допомогу, що нас підтримали, але нам її давали невчасно. Нам її давали, розтягували такими мізерними партіями давали, щоб ми лише вистояли. Але вимоги виставляли, щоб ми там чуть без літаків, без повітряної підтримки, без розмінування, РЕБу і всього, що необхідно військовим, другу армію світу розбомбили і очистили до Азова, перерізали оцей сухопутний коридор до Криму. Це неможливо просто зробити. Тому треба реально дивитися на речі. Якщо ми хочемо реально дивитися на речі, давайте реально. В Вільнюсі ми прохали, щоб нам дали політичне зобов'язання. Ми ж не просили, щоб нас на завтрашній день прийняли у НАТО, правильно? Ми казали, що просто оголосіть або запишіть у декларації, що по закінченні війни ви нас приймаєте чи починаєте процес прийняття в НАТО. Нам в цьому відмовили. Натомість дали декларацію, підписуйте декларацію двосторонню з країнами по гарантіям безпеки. Тоді останній момент. Гарантія безпеки, що сказали? Це не гарантія, це запевнення. Знову підкреслили, що це не гарантії. Ми запевняємо, що ми будемо допомагати. В Будапештському меморандумі також нас запевняли, що нам будуть допомагати. От власне. Так що ми другий раз на граблі будемо наступати? Чи ми, українці, все-таки зробимо висновки з дій по відношенню до себе? Пане Руслане, тоді останнє мусимо вже завершувати. Буквально вас попрошу вкласти в 30 секунд. Оця позиція Заходу, так? Така обережність, називаємо толерантно, не хочеться казати нерішучість. Вона здатна дійсно стримати Путіна від подальшого просування, в тому числі нападу на НАТО. Хоча вже деякі генерали кажуть, що там є часу 3 роки. Генерали там з кількох країн вчора я про це говорив. Можливо, навіть жертвою там першою може стати Німеччина, навіть от про це.
йдеться. Так от, оця позиція Заходу, саме така, от така м'яхотіла, вона здатна зупинити Путіна, чи навпаки, просто ще більше там апетити якісь розвинути? Путін – хлопець з пітерської підворотні. Він розуміє тільки силу. І якщо він бачить, що дають, заткують, дають задню або виявляють нерішучість, він, навіть не маючи ресурсів, буде йти вперед. От і все. Вони заохочують Путіна діяти так, як він хоче. Отримали Близький Схід. Путін об'єднався з Іраном, підпалив Близький Схід. Зараз хитають Корейський півострів. Потім будуть хитати Африку, потім будуть хитати Балкани. Де тільки дотягнуться? Дотягнуться до Венесуели, будуть хитати Венесуелу. От до чого приводить нерішучість Заходу. Це заохочує авторитарні режими підпалювати світ далі. Дякую дуже, пане Руслане. Дійсно, дякую за цю розмову. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. Почали з візиту Вікторії Нуланд, закінчили, бачите, ну, позицію, скажімо, наших західних партнерів, реальною, а не декларованою, як заакцентував, власне, пан Осипенко. Бо одна справа, що можна казати, інша справа, як можна або не можна діяти. Рухаємось далі.